Привіт, друзі! Рада міністрів Польщі опублікувала новий законопроект для заробітчан, які працюють на території Польщі. Ну і сьогодні я вам розповім, що цей законопроект означає. Ну що ж, поїхали! А перед тим, друзі, як я розпочну, хотів би вам повідомити, що в середу, 21 жовтня, ввечері, я проведу пряму трансляцію, де в прямому ефірі відповім на ваші запитання. Ну і щоб не пропустити цю трансляцію, я залишу в описі до цього відео посилання, де ви зможете підписатись на цю трансляцію. Як ви знаєте, друзі, що отримання... Карти тимчасового побиту в Польщі це дуже і дуже тривалий процес. Якщо у вас такий самий був процес, то ви можете підтримати це відео лайком або ж просто написати свій коментар відносно цього. Ну і в деяких воєводствах очікування на карту побиту сягає від 6 місяців до півтора року. Але в деяких воєводствах це Може тривати від 2 до 6 місяців. Тому, друзі, все відбувається в Польщі по різному, і кожен ужин праці навіть або ж ужат воєвудський, працює по різному. І для того, щоб, наприклад, отримати карту побиту, після того як ви здасте всі документи, відправите поштою або ж подасте особисто, то вже починається очікування. Ну і ми не знаємо, чи ми легально знаходимося чи ні, адже в період карантину невідомо, що відбувається. Чи розглядається ваша справа чи ні? Адже відповіді від УЖЕНДу важко дістати. А саме до них неможливо дозвонитися, і вони не відписують на мейли. Що в таких випадках робити? Я, друзі, вам рекомендую чекати, адже відповідь рано чи пізно надійде. Ну і друзі, Рада міністрів Польщі в своєму законопроєкті пропонують про те, щоб скоротити терміни отримання карт тимчасового побиту для іноземців, які працюють на території Польщі, і скоротити їх. До дійсно 60 днів робочих, як це повинно бути по закону. Але на даний час я думаю, що це неможливо просто це зробити. Я думаю, що ви так само розумієте. І ходить дуже багато чуток, що уже Женіків ще мають звільнити, тому що їх дуже-дуже багато працює. Тоді ж хто буде розглядати справи іноземців, які подали на карту побиту, і як це пришвидшить розгляд справи? І також вони хочуть зробити так, щоб, наприклад. Іноземець, який працює в одного роботодавця, або ж на одній конкретній посаді, зможе без проблем змінити роботу або ж посаду в одній чи іншій компанії, і йому не потрібно буде переробляти карту побиту. Це буде, звичайно, плюсом. І, друзі, посилання на цей законопроект я залишу в описі до цього відео, щоб ви самостійно змогли ознайомитись із цим законопроєктом. Також, друзі, я можу вам розповісти, як пришвидшити... Терміни отримання карт побиту і зробити це без допомоги юриста самостійно. Я вам розкажу, як я робив і як я швидше отримав карту побиту, хоча мені здається, що це і так не дуже швидко, адже я чекав її аж цілих 6 місяців. Ну, в період карантину це відбувається трошки довше. Якщо вам цікава ця інформація, я можу для вас зробити окреме відео, якщо це відео набере понад тисячу лайків. Також, друзі, хотів би вас попросити, щоб ви і надалі залишали свої історії відносно. Перетину кордону, відбуття самоізоляції, як до вас відноситься роботодавець та інші життєві історії, які ви тільки можете написати. Не потрібно боятися їх писати, адже ваша історія просто допоможе когось урятувати від такої неприємної ситуації і дозволить зекономити якусь частину грошей. Ну а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.